Друзі, повертаємося до студії прямого етеру 24 каналу. З вами Анастасія Зазуляк і Андрій Дрозда. Далі продовжуємо говорити про найважливіші теми і події сьогоднішнього дня, п'ятниці, 15 листопада. Є у нас оновлення стосовно того, що відбувається в небі над Україною. І, як ми знаємо, з'являлися повідомлення про ймовірні запуски крилатих ракет з боку російських стратегічних бомбардувальників над Каспійським морем. Що знаємо на цю хвилину? Яка ситуація, власне, із повітряними тривогами? Зараз коротко оглянемо. Нагадаємо так, що ще від ночі, від 4-ї ранку, були повідомлення про те, що взлетіла авіагрупа з 8-ту-95 з Олені, і от весь цей час слідкували, куди долітають ці літаки, чи будуть пуски, чи не будуть. І от у 8.25 цих бортів Ту-95, ймовірно, виконали пуски ракетного озброєння з району Вологорадської і Саратовської областей. Принаймні, таке повідомлення було рівно годину тому. І от мала з'явитися інформація стосовно того, чи все ж таки були це імітаційні пуски, чи справжні упродовж 30-60 хвилин. І от станом на цей момент, нагадаю, що це не від повітряних сил, принаймні, інформація, але від моніторингових груп, за якими ви точно слідкуєте, попередньо начебто це були імітаційні пуски і справжніх не відбулося. Тим не менше, ми ще у очікуванні, поки немає точної інформації, і от потрібно бути уважними і все ж таки уважно слідкувати за сигналами повітряної тривоги. Якщо все ж таки це були пуски справжні, не імітаційні, то можуть ракети перші перетнути кордон близько якраз 9.30 ранку. Якщо ж все ж ці пуски були імітаційними, то, на щастя, будемо без повітряної тривоги, принаймні через запуски крилатих ракет. Тож слідкуємо наразі, поки немає точної інформації, що це відбулося. Все ще ми в очікуванні від повідомлення від повітряних сил. Однак, тим не менше, мусимо бути уважними. Ну і також нагадаємо, що не тільки крилатими ракетами, також і шахеди цієї ночі літали, і також були інші ракети. І от повітряні сили вже відзвітували про те, якою була ця ніч. Нагадаю, за цю ніч кажуть у повітряних силах, що наші сили оборони збили 25 ворожих шахедів ППЛА, а також ракету Х-59-69. Нагадаю, що противник завдав удару по Одещині двома керованими авіаційними ракетами, також з акваторії Чорного моря, і також атакував 29 ударними шахедами із району Приморсько-Ахтарська Російської Федерації. І от станом на 8.30 ранку від наших повітряних сил прийшла інформація про те, що підтверджено збиття однієї керованої авіаційної ракети Х-59-69, а також 25 ударних БПЛА. Переважно більшість цих повітряних цілей атакували саме Одещину, там вони і були більшість збиті. Також протиповітряна оборона тривала у Миколаївській, Кіровоградській та навіть у Тернопільській областях, якийсь із шахедів таки туди долетів. І нагадаємо, що внаслідок цієї атаки вночі, внаслідок цієї такої комбінованої атаки, зокрема по Одесі, є пошкоджені будинки, автомобілі, майно громадян потерпілим, надається допомога, закликають в повітряних силах не ігнорувати повітряну тривогу, берегти себе і рідних. І дійсно, цієї ночі в Одесі було неспокійно. 10 постраждалих попередньо на цей ранок. Серед них є двоє дітей. Одній із дитині – це хлопчик 9 років. І також, на жаль, маємо загиблу жінку. Близько 35 років їй було. За попередньою інформацією, вона просто перебувала вдома. Не встигла спуститися в укриття, була біля вікон. І через це отримала поранення, які несумісні були із життям. Тому ось така була ніч для українців, і поки ми бачимо, все ще очікуємо повідомлення від повітряних сил стосовно того, що ж там по крилатих ракетах, чи були пуски від так СТУ, чи не були. Поки станом на цей момент відомо, що начебто все спокійно, і, можливо, росіяни просто вдають, що запускають ці ракети, можливо, це були якісь навчальні пуски чи імітаційні. Тим не менше, наразі не маємо офіційних повідомлень стосовно того, що росіяни почали обстрілювати Україну ракетами. Ну, ганяти цілі групи літаків стратегічної бомбардувальної авіації просто так ради навчань, навряд чи росіяни б стали в таких умовах. Це, знову ж таки, спроба або підготовки до масштабної ракетної атаки, або спроба дестабілізувати ситуацію в самій Україні, тобто додати нам різноманітних тривог і таких викликів, водночас, коли відбуваються справжні атаки шахедами, тактичною авіацією, ракетні удари здійснюються, от ще й стратегічно росіяни підключають.
Тому тут от варто в найближчі дні дуже-дуже бути пильними, тому що одного дня це імітаційні пуски, а наступного дня можуть бути цілком реальні бойові. Ну і знову ж таки нагадаємо, що чи не половина України на мапі повітряних тривог зараз червоним кольором позначена, 10 регіонів, там звучали сигнали повітряної тривоги, або ж відбуваються різноманітні фронтові дії, пов'язані з застосуванням авіації. От серед тих регіонів, де шахеди все ще, ймовірно, кружляють і загрожують, маємо і Чернігівську, Київську, Черкаську, Полтавську, Сумську, Харківську і Херсонську області. Звертаємо на це увагу наших глядачів. Ну, тим часом на Харківщині, окрім того, що і повітряні загрози існують, ще відбуваються активні бойові дії в кількох районах цього регіону, де мова про Вовчанськ, де не стихають бойові дії, північ Харківщини, там в прикордонних районах із Росією. Ну і також на Куп'янськ росіяни останнім часом активізували свої спроби прорватися, штурмувати, атакувати. От там на лівому березі Осколу, на схід від Осколу, ворог дуже активно намагається просуватися і до самої річки. І от стосовно Куп'янська, у нас вчора, позавчора лунали новини про спробу росіян вдертися в саме місто невеликими силами, але кілька російських ДРГ, таких штурмових груп, диверсійно-розвідувальних груп на бронетехніці навіть заїхали у східну частину Куп'янська. Це стало несподіванкою для багатьох. Ворог при цьому переодягнувся у українську військову уніформу, принаймні частково декілька там їхніх груп були в такій уніформі. І зуміли вони, скориставшись якимись, напевно, неузгодженнями або ж ефектом несподіванки, проїхати кілометрів 5 і навіть у межах міста опинитися. В районі вулиці Некрасова навіть одна їхня штурмова група розосередилася, але учора вже тривали дії із зачистки цього району Куп'янська, і наші військові, Генштаб, повідомили про те, що Куп'янськ під контролем, у безпеці. Ті спроби росіян то якраз туди прорватися і закріпитися успіхом не увінчалися, були зачищені і знищені ці російські ДРГ, ці штурмові групи. Ситуацію по Куп'янському напрямку коментував і президент України. Вчора у вечірньому зведенні Володимир Зеленський згадав про те, що вислухав він вчора нову доповідь головкома Збройних сил України генерала Сирського, і констатував, що на Куп'янському напрямку наші військові успішно здійснили от операцію оборонну проти російських спроб там прориватися, атакувати. Послухаємо пряму мову президента, далі продовжимо в деталях розбирати цей напрямок і ситуацію на фронті. Сьогодні була доповідь головкома Сирського, як і завжди, саме з цього починається день, не тільки Донеччина, ще й Куп'янський напрямок. Наші воїни там спрацювали дуже ефективно. Я вдячний усім за стійкість. Південні напрямки. Курська операція. Пишаюсь усіма нашими людьми, кожним підрозділом, який тримає позиції і забезпечує Україні можливість переконувати світ, переконувати, що люди мають виграти. І до нас приєднується український військовий, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади Олеса Маляревич. І з паном Олесом спілкуємося про ситуацію якраз на Слобожанщині, на Куп'янському напрямку на фронті і про причини такої активізації там росіян. Вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я! Отже, ну, ми новини щойно розповіли людям, нагадали про те, що в районі Куп'янська відбувалося останніми днями. Ну, це те, що стало, скажімо так, широко відомим. Це спроба росіян прорватися в східну частину Куп'янська. Однак ми розуміємо, що там ворожі так спроби штурмів, атак в районі Куп'янська, в районі Борової, південніше, вони ж не припинялися багато місяців. Чи це ми спостерігаємо якусь особливу активізацію з боку ворога, чи, в принципі, це звичні дії ворога, просто одна із таких атак зайшла трохи далі, ніж раніше це ворогу вдавалося? І ситуація тут динамічна і загрозлива вже тривалий час, і це не найбільша атака, і не найбільша, не якась там дуже хитра, як її подають. 6 тижнів тому було 50 одиниць техніки, бронетанкова атака, спробує вийти до річки Осло, 2,5 кілометри прийти. Потім було 17 одиниць техніки. Вчора просто була спроба дійсно зайти на околиці міста Куп'ян з лівого берега,
і закріпитися. Дійсно, вони використали там свій маневр, привернулись українських військових для того, щоб це їм вдалося. Але ті бригади, які там працюють, тому що ми південніше, ми десь в районі Кругліківки, це південніше Куп'янська, стоїмо. Але наші розрахунки БПЛА протягом 2 годин були перекинуті туди, і ми фактично дуже намагали ліквідовувати цю ситуацію. Наразі дійсно ворог там знищений, але знаходиться дуже близько до Куп'янська з боку села Сінькове, якщо хтось там розуміє карту і дивиться, той самий Deep State. Тобто близько до Куп'янська знаходиться, і мета ворога залишається без зміни – захопити лівий берег Оскілу найближчим часом. Але з нашого боку робиться все необхідне для того, щоб не допустити цього і нанести максимальні шкоди. Батальйон ударних БПЛА авіаційних комплексів «Ахілес» взагалі дуже результативно винищує ворожу техніку, піхоту. Ми бачимо чимало відео якраз від вашого підрозділу, зокрема, із Куп'янського напрямку, результативних таких дій винищення над ворожої техніки. Ми говоримо про те, що за цю от останню атаку, яку так всі широко обговорюють, ворог в ході цієї атаки скористався такими хитрими підходами, прийомами, які заборонені всякими міжнародними конвенціями стосовно правил ведення війни. Це переодягання в уніформу, маскування, таке переодягання в уніформу протилежної сторони, так, в цьому випадку в уніформу Збройних сил України. От із дронів-розвідників, скажімо так, от щодо вашого досвіду, наскільки це часте явище, коли вдається спостерігати отакі спроби ворога замаскуватися, видати за себе за тих, яким вони насправді не є, наскільки часто росіяни вдаються до таких хитрощів? На Куп'янському напрямку цього не було. На Донбасі це було дуже регулярно, особливо ДНГ цим користувалися. Стосовно Женевської конвенції, правил ведення війни, ніхто їх не дотримується з боку окупанта, тому ми на це не розраховуємо. І не дивуємось, коли щось таке трапляється. Це просто чергова спроба атакувати наші позиції. І наше завдання було це дуже швидко перейти на знищити, щоб вони не нанесли шкоди нашій стороні. Це було зроблено. Стосовно також погодних умов, не можу не запитати, як кожного разу, коли змінюється погода, змінюється і десь характер боїв і того, що взагалі відбувається на фронті. Чи помічаєте ви вже так зміни у зв'язку з погодніми умовами, як це позначається, зокрема, на вашій ділянці фронту, і те, що, зокрема, стосується саме використання дронів, як погода впливає на використання дронів, наскільки це створює проблеми, з чим ви зараз стикаєтесь? Погода створює проблеми для всіх родів військ, не тільки для БПЛА. Це, знаєте, коли кажуть, зникла зеленка, тобто немає ж листя на деревах, і дуже легко, не сховаєшся в посадці, по снігу, по мокрому снігу, там по багнюсі можна завжди і слідкувати, де заїхала техніка, так їх називають накатами. От за накатами дуже часто слідкують, як за нашими, так за їхніми. І це теж дуже важливо водіям правильно їздити, маскувати свої там заїзди, виїзди для того, щоб не помітили, куди з'їхала техніка. Стосовно БПЛА ще впливає, звичайно, опади, впливає температура. Ну, низької температури ще не було, а опади регулярно вже є. Тому ми все рівно продовжуємо працювати. У нас немає такого, що погода подивилася, погода не льотна, не працюємо. Ми на позиціях 24/7, і навіть якщо є там вікно на 2 години, можна летіти, ми це робимо. От вчора показала ситуація, що, в принципі, погода була дуже несприятлива, але підрозділи БПЛА відпрацювали на відмінно і допомогли силам оборони на землі знищити окупанта. Пане Олесе, хотів би вас запитати також про те, якою технікою, якими силами ворог намагається наступати, от, зокрема, на Харківщині, на Куп'янському напрямку. Ми, наприклад, бачили, що останнім часом на Курщину росіяни підкинули нову техніку, підсилили там свої підрозділи морської піхоти, БТР-82, там великій кількості з'явилися. Наша розвідка доповіла, що це було підсилення ворога технікою. Взагалі, цієї техніки ж багато горить на різних напрямках, от коли вони наважуються на масштабні механізовані штурми. І ви якраз згадували про декілька таких випадків в районі Куп'янська, коли десятки одиниць техніки було задіяно. Ну, то все це винищується якраз, зокрема, і в першу чергу силами безпілотних ударних авіаційних комплексів. Чи змінюється якось оцей набір техніки, асортимент, якщо можна так сказати, номенклатура, яку ворог використовує зараз на полі бою? Ну, це трохи замкнуте коло, тому що якщо піхота без підтримки танка або бронетехніки, вона довго не живе.
І це показує їх називають міцний штурм, коли піхота противника без підтримки техніки рухається, і один зі стій добігає до позиції, займає її, але навіть для них це є результатом, тому що наступна десятка теж дає одну одиницю на захоплене, ну, на території цього спостереженого пункту. І так вони накопичують, постачає 90 поранених вбити, 10 закріплюється на дві позиції. Техніка з'являється постійно, у них вся ВПК працює на виробництво і на відновлення техніки. Тому наше завдання дуже часто, це якщо ми бачимо пошкоджений БМП або танк, ми не жаліємо дронів 8, 9, там 10 FPV буває таке, щоб добити танк, бо буває такі недоданої. Або там БК немає достатньо, або ще щось не можемо влучити. Ми його добиваємо, щоб він точно згорів, тому що це точно він не повернеться на полі бою, ніхто не буде його вже витягувати. Стосовно Курська і нової техніки, наша розвідка, ми ж отримали інформацію, спостерігала деякий час тому прибуття нової техніки там в районі Воронежа. Навіть було цікаво, де вона з'явиться. От з'явилась на Курщині. І не тільки ця техніка, ми знаємо, що там все, що рухається, розвідка працює добре. Тому періодично нова техніка з'являється теж на полі бою. Але в сучасних умовах і розвитку БПЛА техніка близько до лінії фронту довго не виживає. Це факт. Поки Сили оборони використовують дрони для того, аби нищити техніку окупантів, їхній особовий склад, росіяни натомість влаштовують такі фактично полювання FPV-дронами на цивільних громадян. І такі випадки, як мінімум, ми вже бачили на Херсонщині неодноразово. І також бачили і розстріли, зокрема, вчора росіянами на Донеччині жінку. Чи наскільки часто такі ситуації трапляються саме з цивільними на вашому напрямку? І як можна протидіяти такій тактиці ворога? Ну, це, знаєте, індивідуальне рішення пілота, якщо він бачить людину, не військову, там, жінку або там, чоловіка цивільних, і він приймає рішення їх вбити, ну, це особиста позиція, це вбивця чистий. Ми казали про закони ведення війни. Ніяких законів для них не існує. Вони чисті вбивці, і їм рушить якісь там інстинкти і пропаганда. Такі випадки були. Я скажу, у нас були випадки, коли ми прибули в травні місяці на північ Харківщини і зупинили ворога, тому що він пішов на Харків, ми зупинили наша бригада та інше. І у нас була можливість трохи залетіти на територію Білоруської області, щоб бити по їхній військовій силі, тому що було заборонено використовувати американську техніку. Ми могли використовувати тільки українські дрони. Але FPV, ви знаєте, літає до 20 кілометрів, там трошки більше, трошки менше. І ми залетіли, побачили заправний комплекс. І там були цивільні люди, і була машина, і були військові. Але військові були разом з цивільними, там собака, жінка, морозова, все таке. І ми літали, ну ми ж не можемо вбити, навіть якщо військовий серед цивільних стоїть, це загинуть всі. Ми просто знищили броньовану машину, і стояла там на узбіччі, і з боєкомплектом. А потім у нас не було підтвердження відео цього, і воно з'явилося через два дні в телеграм-каналі в російському. Самі росіяни знімали там, пацани, там БК, там прячтесь. Ось такі випадки були, але ми дуже уважно слідкуємо, щоб цивільного не вбити, тому що це все фіксується, і ну ми все навіть не фіксується, ми цього робити не будемо. Тому що це дійсно порушення, і нам жити, я сподіваюся, довге життя і після війни, і ми не хочемо рахуватись всьому цивілізованому світі військовими злочинцями. Для них цього правила не існує. Пане Олесе, хотів вас запитати про ініціативу дронів-перехоплювачів, так, яку наші волонтери, громадські діячі спільно з військовими почали і масштабують. Дуже багато з'являється кадрів від різних підрозділів, якраз перехоплень російських дронів-розвідників Зала, Суперкам там і інших. Є також і кадри знищення навіть російських ударних дронів камікадзе типу «Ланцет». Ну, от, зокрема, бачимо свіженькі кадри, які опублікувала одна із бригад Національної гвардії України. І Сергій Стерненко поширив це відео. Наш дрон, такий перехоплювач, нас догнав російський ланцет і його знищив. От як ви оціните взагалі цю ініціативу поширення дронів-перехоплювачів? Наскільки це допомагає справді нам протистояти супротивнику по якраз частині аеророзвідки? І чи справді цих російських дронів, ну, зокрема, розвідників, стає менше? Дійсно, стає менше, або їм доводиться їх дуже більше купувати і виробляти. Це взагалі челендж для кожного підрозділу, для Ахілеса, для будь-яких інших. Це знищувати літаки розвідники, тому що це очі ворога. Якщо цього літака немає, то всі наші рухи на землі залишаються непоміченими, і після цього не прилітає прицільно, не прилітає каби, не прилітає артилерія, і не прилітає такі дрони, як цей ланцет. Дуже небезпечна зброя. Тому кожен підрозділ має завдання. Це у нас окрема
група працює над цим, і скажу так, це не наше відео, але дуже схоже, все однакове, да. Працює саме над знищенням. І 2-3 тижні технологія працює, потім росіяни розуміють, що ми зробили, щоб її знищити, змінюють, захищають, там навіть на літаки ставлять вони вже реби. Ви щоб розуміли, летить літак ворожий, на ньому стоїть реб. Але якщо включити реб, то і сам літак впаде. Літак переходить в режим радіомовчання, просто собі рухається, і включається реб, і гасить наш дрон. Навіть на таке вони вже пішли. Були випадки, коли там навіть FPV вони запускали з крила, то десь злітав, відбивався. Ну, цікава історія, це дійсно такий, знаєте, челендж, да, як знищити ока ворога. Технічні інновації, бачимо, тут ну, з'являються дуже швидко, розвивається це протистояння в повітрі. Ну і ми просто дякуємо вам і за розмову, і за те, що робить підрозділ «Ахілес» на передовій, на полі бою. Просто дозвольте висловити наше захоплення і вдячність військовим підрозділу «Ахілес» і 92-й бригаді. Зичимо вам успіхів і перемог, і дякуємо за те, що знайшли час поспілкуватися. Дякую, Володя. Отже, спілкувалися ми з Олесем Маляревичем, заступником підрозділу, командира підрозділу «Ахілес» батальйону безпілотних авіаційних комплексів ударних, про те, що там у нас відбувається на Харківщині, на Куп'янщині, зокрема, і бачимо, що ситуацію вдалося стабілізувати, там продовжуються бої, активні атаки ворога, але от із Куп'янська ті невеличкі штурмові групи ворога, які туди проникнули, кількома днями раніше було знищено, вибито. Ну, далі поговоримо, власне, і про іншу тематику, яка стосується безпосередньо і нашої війни, і міжнародної ситуації. Тим часом до нас якраз надходять новини стосовно того, що там Сполучені Штати збираються робити найближчим часом стосовно допомоги Україні. І от вчора у Пентагоні заявили, що нададуть Україні 7,1 мільярда доларів США військової допомоги ще до закінчення каденції Байдена. Принаймні, про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. І от вона підкреслила, що адміністрація Байдена наразі дуже активно працює над виконанням своєї обіцянки і розробляє великі пакети допомоги, які будуть передані Україні майже щотижня, як вона каже, до відповідно до закінчення каденції Байдена. Каже Сінг, президент чітко дав зрозуміти, що він має намір використати всі повноваження, надані Конгресом, і ми докладемо всіх зусиль, щоб це сталося. Представниця військового відомства Сполучених Штатів також додала, що Пентагон продовжує поповнювати і свої запаси, щоб не знижувати рівень боєготовності штатів, і водночас забезпечує, щоб Україна отримала необхідні ресурси для успішної боротьби на полі бою. Каже Сінг, ви бачили, що ми випускаємо великі пакети, каже про пакети допомоги Сполучених Штатів. Знаєте, ми робимо це з самого початку, і ви бачили, що ми випускаємо їх фактично майже щотижня. Тож я очікую, що протягом наступних місяців цієї адміністрації ви й надалі бачитимете ці пакети, які надходять із наших запасів. Ну, нагадаємо, що раніше буквально повідомлялося про те, що Байден до завершення своєї каденції говоритиме якраз про необхідність підтримки України на тлі перемоги на виборах Дональда Трампа, буде ще більше так акцентувати свою увагу на цьому питанню. Також адміністрація Байдена має намір надіслати до Конгресу запит щодо нової допомоги для України, і стосується ця допомога вже на 2025 фінансовий рік. Принаймні, про це також писали дуже багато іноземних медіа. І ще раніше ЗМІ повідомляли, що Сполучені Штати планують відправити Україні ракети-перехоплювачі до систем ППО «Петріот» і «Насамс», яких має також вистачити принаймні до кінця року. Тому вся ця допомога від Сполучених Штатів, вона є дуже важливою, дуже на часі. Ми очікуємо цих щотижневих поповнень, про які кажуть у Пентагоні. І особливо того, що стосується посилення нашої протиповітряної оборони, тому що бачимо, що росіяни не збираються зупинятися, атакують наші міста фактично щодня. І от сьогодні постраждала Одеса. І маємо повідомлення також, зокрема, стосовно таких різних маневрів, які виконують російські літаки, можливо, намагаються підвести до того, що скоро будуть пуски, будуть обстріли. Тим не менше, маємо бути пильними і дуже очікуємо, що дійсно всі обіцянки від Сполучених Штатів і від Пентагону будуть виконані вчасно. Новин про Україну зі Сполучених Штатів надходить справді багато, і поки адміністрація Байдена і Пентагону, чинна влада США
активно працює над системною підтримкою України, аби виконати все те, що було обіцяно, що вони наразі не встигли зробити. Від табору Дональда Трампа теж надходять різноманітні сигнали, заяви. Сам Трамп учора заявив, що ця війна повинна закінчитися на одній із своїх зустрічей із прихильниками. І, знову ж таки, заявив Трамп, що готовий тут працювати з усіма сторонами для того, аби якнайшвидше закінчити бойові дії. Ну, але це загальні такі заяви. Тут важливий механізм і важливо те, аби українські інтереси при цьому не постраждали для нас, так? В цих спробах Трампа, його намаганнях якнайшвидше війну завершити. От державний секретар при Трампі майбутній Сполучених Штатів Марко Рубіо теж був багатослівний на тему України і, в принципі, транслював позицію свого шефа, свого патрона Дональда Трампа стосовно того, як Сполучені Штати будуть намагатися завершити бойовий конфлікт, військовий конфлікт, війну Росії проти України. Ми будемо забезпечувати мир через силу, каже Марко Рубіо. От це якраз те, що раніше і транслював Дональд Трамп, його підхід обраний, вже номінований, скажімо так, Дональдом Трампом на посаду державного секретаря. Політик, сенатор заявив про те, що зараз для нього наступають дуже важливі відповідальні часи на посаді державного секретаря. Я щодня працюватиму над реалізацією зовнішньополітичного порядку денного президента Трампа і під керівництвом президента ми будемо забезпечувати мир через силу і завжди ставити інтереси американців і Америки понад усе. В принципі, доволі така очікувана заява від ключового політика в команді Трампа. Рубіо каже, що сподівається заручитися підтримкою серед колег у Сенаті, аби в президента Трампа була сформована команда з питань національної безпеки і зовнішньої політики, коли він вступить на посаду 20 січня. Ну і ми знаємо, що в принципі у Дональда Трампа є підтримка у Сенаті, там республіканці беруть більшість, і дуже ймовірно, що і в Палаті представників у них буде комфортна більшість. Зараз найбільше, скажімо так, новин і повідомлень зі США стосуються тих обранців, кого Трамп призначає, номінує, скажімо так, на посади важливі у своїй команді. І так, всі ці люди мають пройти ще фільтр Конгресу, там їх мають затвердити, ну, але складається так, що там у Трампа буде достатня кількість голосів, поки найбільше здивувань, обурень лунає навколо певних персоналів, це, зокрема, і майбутнього генерального прокурора США Мета Гейтса, якого Трамп номінує, так і висуває на цю посаду, бо в нього в минулому були проблеми з законом, це майбутня директорка національної розвідки, таки по ці Хагард, якщо не помиляюся, я ще не всі імена, до речі, запам'ятав. Так, тому що все нові люди. Так, Піт Гексет буде майбутнім міністром оборони, телеведучий із Fox News. І так само у багатьох є питання, як така людина із медіа, нехай із військовим минулим, але яка ніколи високого рангу посад не займала, не є високого рангу офіцером американської армії, зможе, в принципі, справлятися із викликами на посаді міністра оборони, очільника Пентагону. Дуже багато таких рішень Трампа стосовно призначень є доволі такі несподіваними і навіть ексцентричними. Ми про майбутнього можливого міністра охорони здоров'я Роберта Кеннеді молодшого ще поговоримо в нашому ефірі сьогодні. Ну, але от стосовно України бачимо, що позиція Трампа і його найближчих соратників залишається незмінною. Це спроба якнайшвидше закінчити бойові дії, військовий конфлікт. Як це Трампу вдасться, будемо дивитися. Нам своє робить, як то кажуть. І далі у нас є важлива тема. Це саме ініціативи на підтримку сил оборони з боку нашого суспільства, громадянського, волонтерів і ветеранів. У нас завтра день футболу, як ми знаємо. І грає не лише національна збірна України проти Грузії. Відбудеться ще один важливий матч у Львові. Це матч благодійний, це матч, який ініціюють наші ветерани і наші військові. Мета – зібрати 1,5 мільйона гривень на декілька відразу бойових українських підрозділів. Йде мова, власне, про те, що наші відомі футболісти, зокрема, ветерани збірної України на чолі з тренером збірної колишнім Мироном Маркевичем, зіграють із львівськими футболістами і представниками різних сфер, громадськості. Команда «Львівські леви» протистоятиме ветеранам українського футболу і національної збірної України. Відбудеться цей матч завтра о
14-й годині у Львові на стадіоні «Скіф». І мета його, як вже було сказано, збір коштів для таких підрозділів. Це 24-та бригада батальйон «Рарох» безпілотних авіаційних комплексів. На дрони для цієї бригади збирають ініціатори цього матчу. Для групи спецпідрозділу «Тимура» головного управління розвідки ГУР, для 18-ї Слов'янської бригади Національної гвардії збір також цей призначений. І також, от, власне, для цих підрозділів збиратимуть, окрім того, що на дрони, ще і на три реби, на три квадроцикли для евакуації поранених. Далі про цю ініціативу спілкуємося в нашому етері із українським військовим, пораненим ветераном війни, військовим інструктором Віталієм Біляком. Віталій до нас уже приєднується. Віталію, вітаю. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава. Вітаю. Дякую вам за вашу ініціативу допомогти нам з висвітленням нашої події. Дякую ще раз, пане Андрій. Дякую за те, що ви робите, Віталію, тому що ми знайомі насправді давно і багато спілкувалися і про активні бойові дії, коли, власне, ви перебували ще на передовій, от в самому горнилі боїв на Кремінському напрямку. Зараз вже, власне, от допомагаєте силам оборони із іншої позиції, з іншої перспективи. І я би попросив наших редакторів зараз показати кадри того, як футболісти львівських Карпат підписують м'яч, футболки, я так розумію, для тих, хто буде донатити, так, на цю збірку. І от якраз бачимо ці кадри, це подарунки для тих, хто активно долучатиметься до збору на три підрозділи наших сил оборони, це і Національна гвардія, як вже було сказано, і підрозділи ГУР, і також Збройних сил України. Просив би прокоментувати детальніше, якраз як народилася ідея цього матчу, хто братиме участь, як можна людям долучитись. Власне, братимуть участь, це є національна збірна України серед ветеранів. Це дуже круті футболісти, це всі гравці збірної України на чолі, як ви вже зазначили, з Мароном Маркевичем. Це дуже круті, потужні футболісти, ще раз повторюсь. Також за нашу команду будуть грати декілька футболістів Карпат. Також це будуть представники IT, бізнесу, там мої декілька друзів, військові, один з них на протезі. Тому гра, власне, матч у нас не є такого спортивного характеру, а більше благодійного характеру, для того, щоб ми поширювали, і футболісти разом з нами залюбки нам сприяють у допомозі та підтримці Збройних сил України. Тому попрошу усіх небайдужих людей, хто не може відвідати, так як матч буде вільним, хто не може прийти, задонайте маленькі кошти замість кави, а то ж пива на вечір, так що можете підтримати Збройні Сили України маленьким своїм вкладом. І є у нас така можливість і навіть зараз долучитися до цієї ініціативи, як QR-код, який можемо показати, і за яким можна долучитися, задонатити, власне, на ці три підрозділи. Я от нагадаю, що йде мова про батальйон «Рарох» безпілотних авіаційних комплексів 24-ї бригади. Хлопці тримають оборону у Часовому Яру. До речі, зараз там надзвичайно гарячі бої відбуваються, і безпілотники важливі. Одна дрони для «Рарогу» збираємо також на реби, на три реби і три квадроцикли для евакуації поранених для групи «Тимура» батальйону братства головного управління розвідки і 18-ї Слов'янської бригади Національної гвардії України. Той підрозділ, де якраз ви, Віталію, і брали участь в бойових діях, воювали і захищали нашу батьківщину. Отже, я хотів би також запитати вже про ваші думки, ідеї стосовно ініціатив на підтримку ветеранів, тому що ви зараз перебуваєте в статусі ветерана війни, якраз проходите лікування після важкого поранення. Яка ситуація зараз взагалі з ветеранами в країні? Це важливе питання. У нас дуже багато скандалів навколо різних там органів, які мали би допомагати ветеранам, ті ж МСЕКи і так далі. Але, можливо, трохи про якісь позитивні ініціативи, як взагалі адаптуватися зараз ветеранам, як проходить інтеграція в суспільство після того, як війна нібито вже позаду, але все ще триває. От ваші міркування з цього приводу. І що брати стосовно комплексного підходу, то це ж потрібно впроваджувати, щоб ми не вбачали зради в чиновниках чи в великих кабінетах, треба починати з себе.
просто вдівати вишиванку і казати «I love Ukraine» – це одне. А друге – це сприяти ветеранам, щоб показати на прикладі, подякувати людям, які їх берегли. Оце суспільство, наприклад, у Львові, я б хотів, щоб Львів став таким ветеранським хабом для того, щоб штовхати всю Україну в подальші таких впровадження процесів, власне, як знижки для ветеранів. Наприклад, зараз ветерани, коли приходячи в магазини, куди щось купити, чи це взуття, чи це футболка, чи це одяг, потрібно якісь знижки, щоб люди бачили, що все ж таки ота праця титанічна, яка була вкладена, що вона не марна. Я б хотів залучити свідомих львів'ян, а власне львівський бізнес, для того, щоб вони підтримували ветеранів і вивішували на своїх дверях перед входами в магазин. Це ж не є, реклами багато їхньої є. Там мінус 30% для ветеранів. Оце буде нормальне, адекватне ставлення до ветеранів, коли почнемо з маленьких кроків, коли свідомий бізнес почне впроваджувати дієві знижки для ветеранів. І таким чином воно буде штовхати в подальшому для реформації власне даної тематики і збільшення вже напрацювань пільг і якоїсь платформи для того, щоб суспільство і життя ветеранів стало кращим. Віталію, а чи є зараз такі приклади, що ну, люди допомагають, відгукуються, знижки пропонують ветеранам? Чи йде мова зараз про якісь такі розрізнені ініціативи, а ви пропонуєте просто об'єднати це в загальний рух, аби це стало, скажімо так, соціальним явищем і навіть трендом? Я вам скажу, що ті люди, котрі бізнес свідомий, який донатить, він і всіляко допомагає, навіть не офіційно сприяє ветеранам. Але на превеликий жаль, станом на сьогодні таких людей є, як ви сказали, вже одиниці. І тенденція йде до зменшення. А я хочу, щоб тенденція йшла до збільшення, для того, щоб люди мали мотивацію далі йти в військо і захищати, боронити нашу країну. Щоб не сипався фронт. Ми маємо тут на місці почати щось робити вже для тих ветеранів, які вже в нас є тут. І, наприклад, кажу, 30% знижки для ветеранів, щоб зобов'язати, власне, я підкреслюю, всіх, весь бізнес, всі магазини, чи це продуктові, чи це одяг, чи це техніка, впроваджувати знижки для ветеранів. Ви справді дуже праві у тому, що важливо говорити про ветеранів вже зараз, тому що ми маємо дуже багато чоловіків і жінок, які повертаються із фронту, які мають поранення, і вони іноді себе не зовсім комфортно почувають у цивільному житті. Власне, ви також є таким ветераном. Я хотіла б запитати про те, з якими головними проблемами ви зіштовхнулися після повернення з фронту фактично до цивільного життя. Тому що існує такий, знаєте, феномен незручних героїв, коли військовий себе добре почуває під час бойових дій, але коли повертається до цивільного життя, то все ж таки все дещо по-іншому. З якими проблемами ви зіштовхувались? І, можливо, що б ви могли порадити для таких ветеранів, які зараз повертаються після важкого поранення до цивільного життя? Дивіться, я б казав все ж таки, що, я вам ще раз повторюсь, у нас суспільство розділене на два світи. Тих, хто щось робить для перемоги, і ті, хто нічого геть не роблять, ті просто чекають. Але ми маємо ота менша кількість, яка воює, яка щось робить, має штовхати ту більшу кількість, щоб вона щось зробила. Для того, щоб вона щось зробила, ми мусимо почати в себе, в своїй свідомості, в першу чергу, і робити щось на місці. Нам не потрібно далеко йти, нам потрібно просто почати з малого прикладу, з нашого Львова, для того, щоб не такі... Я буду просити підтримки влади міста, влади області для того, щоб власне Львів став таким ветеранським хабом, для того, щоб впроваджували якісь пільги, якісь послуги для ветеранів дешевше. Тому що, на превеликий жаль, зараз мала кількість людей, які щиро готові допомогти, сприяти для ветеранів і взагалі для війська. Зараз тенденція, як ми бачимо, йде на спад, але ми мусимо те суспільство трішки реанімувати. Ну, навіть так розбудити трохи, тому що люди справді дещо засинають, їм здається, що вони вже в іншій реальності, війна десь далеко, це зовсім не так. Ну, величезна частина наших громадян мають, скажімо так, пряму дотичність до війни, в когось хтось воює, в когось хтось поранений, хтось переживає там за своїх близьких, але
Є й такі люди, які намагаються від цього відмежуватися. Це неправильно, справді потрібно цю, скажімо так, відстань, цю дистанцію долати, скорочувати її. Вам дякую за зусилля, які ви для цього докладаєте, Віталію. І ще раз нагадую нашим глядачам, що завтра у Львові, от хто буде у Львові, о 14-й годині на стадіоні «Скіф», це вулиця Черемшини, район Личаківської, відбудеться футбольний матч, благодійний футбольний матч між відомими футболістами, якраз ветеранами футболу і національної збірної України, і командою «Львівські Леви». Мета цього матчу – зібрати 1,5 мільйона гривень на 3 підрозділи наших сил оборони. Це і Національна гвардія, і підрозділи ГУР, і 24-та бригада батальйону авіаційних ударних комплексів «Рарох». Власне, долучитися до цього збору можна просто зараз. Можна завтра о 14-й матч відвідати і долучитися. Можна просто зараз за QR-кодом, який ми продемонструємо зараз на нашому екрані. От можна зі смартфону перейти, задонатити. Тут кожна гривня, кожен донат надзвичайно цінні. І ми вам дякуємо за таку долученість, дорогі наші глядачі, от до підтримки згаданих підрозділів і наших сил оборони. Віталію, ще раз дякую за включення, за спілкування і за ваші ініціативи та ідеї. Я дякую вам, пане Андрію, за те, що даєте нам таку можливість, за те, що підтримуєте. Дякую вам за те, що весь час підтримували, підтримуєте і будете підтримувати. Слава Україні! Дякую вам. Героям слава! Віталій Біляк, ветеран російсько-української війни, був разом із нами. Друзі, зараз коротеньку робимо перерву. Ми з Настою повертаємося до вас буквально за кілька хвилин. Попереду багато цікавих новин, тем. Навіть родину Кеннеді і Трампа обговоримо обов'язково, але не тільки їх. Тож залишайтеся з нами, за кілька хвилин повертаємось до прямого етеру.